Зі своєї України свої ж українці гонять сім'ї з маленькими дітьми. За що страждає малеча та заради кого покидає свої рідні домівки? Відібрали роботу, позбавили держави, сказали, що більше не українець. Євген Кривенко їхав з Криму, а в спину йому летіли саме такі слова. Аби зберегти належне громадянство та життя своєї 5-річної доньки, чоловік змушений був покинути автономну республіку. Батько маленької Євгенгеліни цього року збирався відправити її до української школи. Проте навіть друзі родини, тепер вже колишні, прямим текстом заявили Євгену: «Вам тут з нами жити буде дуже небезпечно». Ну, население Крыма стало в прямом смысле этого слова нацистским. Основная часть населения, то есть, скажем так, те, которые были больше 10 лет моими друзьями, стали заявлять, что они будут уничтожать все украинское, все связанное с Украиной. Ко мне ребенок как-то подошел, малая, и говорит, это еще в Евпатории, говорит: «Папа, я больше никогда никому не буду говорить, что я украинка». Меня это зацепило. Мне было больно от этого, потому что, ну, я ее воспитывал как украинку. Вот, и прямая угроза того, что с ней может что-то случиться. Євген – колишній відеооператор одного з євпаторійських телеканалів. Каже, їхній канал транслював на прямому включенні всі події Євромайдану. Чоловік розповідає, прийшли на місце його колишньої роботи так звані «люди в чорному». Вирізали залізні двері автогеном і повністю розтрощили приміщення всередині. Вони включили це все в прямий ефір. І включили прямий ефір на YouTube. То есть я, скажем так, находясь в Евпатории, сидел, смотрел, как закрывают мою бывшую работу. Дівчинка з маличку росте без матері. І коли Крим відійшов до Росії, Євген вирішив не позбавляти доньку ще й батьківщини. Тож спакував валізи і чкурнув звідти заради корінного походження доні, заради її життя. І відсторонив її від ворожого оточення. Ми, коли виїжджали, вона з мене взяла обіцяння: «Папа, ми ж їдемо в Дніпропетровськ, потім повернемося». Я їй пообіцяв, що да, ми повернемося. Христина Залєвська, Роман Кравцов. Новини ТРК «Регіон».